Весь громадський транспорт Чернігова не працюватиме цими вихідними та з 22:00 вівторка 24 березня і до кінця карантину. Таке рішення прийняли на позачерговому виконкомі міської ради 19 березня. За понеділок, вівторок, ми опрацюємо, по-перше, доставку, тобто організаційно до всіх наших закладів, які повинні буде забезпечено функціонування. В першу чергу це пологовий будинок, це соціальні служби. Ми вивчимо уважно, що потрібно, як підсилити роботу соціальних служб. Понеділок-вівторок будуть свіжі дані про прогресування захворювання в Україні. Вони дадуть можливість вирішити, правильно прийняти рішення чи ні, за можливості скоригувати його, наголосив міський голова. Поки що ми попередимо всіх роботодавців, самі організаційно, для того, щоб за понеділок-вівторок була організована доставка людей на підприємство в тій необхідній кількості, яка продиктована виробничими потребами. Якщо буде ситуація змінюватися, Бог його знає, на краще, якщо вона буде змінюватися, інші якісь позиції, у нас буде понеділок-вівторок для того, щоб це рішення скоригувати. Він також зазначив, що варто врахувати досвід і інших країн в боротьбі з COVID-19. Рано чи пізно ми будемо зупиняти громадський транспорт і можемо єдине, що дати час на організацію доставки самими вже роботодавцями, щоб вони дивилися, яким чином вирішуватися цю проблему. На засіданні були присутні перевізники, начальник патрульної поліції області та представник з ОДА. Міський голова наголосив, що всіх зібрали, аби прийняти рішення, зваживши всі за та проти. Думки перевізників розійшлися. Остановили же, зараз немає міжгородніх перевозок. Нету, що случилось? Где-то какие-то колапси произошли? Нет, люди имеют, как говорится, хлеб, имеют воду, имеют продукты. Они могут какое-то время автономно существовать. И если мы сейчас в Чернигове, Чернигов, треть населения всей области живет в городе Чернигове. Мы не понимаем, что если мы сейчас это не локализуем, то первый спалах этой заразы будет в Чернигове. Вчерашний сегодняшний день показывает о том, что перевозки в городе Чернигове нужны. И сможем ли мы, как было замечено, организовать эти перевозки специальными регулярными перевозками, надо уже об этом дискутировать. Потому что оставлять город без движения, наверное, это неправильно. Надо что-то, какое-то решение принимать. Подумать, я не знаю как, проанализировать и продумать какие-то подъездные, чтобы были пути. Это раз. За выходные никто, сидящий в этом зале и сидящий сейчас дома, не знает, что произойдет. Вы понимаете, о чем я говорю? Если оно в понедельник это самое, то тот, кто ругал нас, наверное, все равно будет ругать, но будет сидеть дома. То есть, по крайней мере, будет виртуально рубать и так далее. Но потом скажет спасибо. Заслухали думку поліції та представника обласної адміністрації. Впродовж вчорашнього дня прийшли до висновку, що очевидно, організація спеціальних регулярних перевезень може бути одним з тих виходів, який допоможе просто не зупинити місто, а власне якраз забезпечити і медичні соціальні установи, і виробничі підприємства необезкровити в частині. Забезпечити доступ їхніх працівників до саме цих об'єктів. Перший час, можливо, тиждень буде важко, тому що люди ще не усвідомили, наскільки небезпечна ситуація в країні. І багато хто без потреби виходять на вулиці, їздять, пересуваються містом. Повністю погоджуюсь з керівником автобусного парку стосовно того, що директори і підприємці можуть забезпечити підвезення своїх працівників. Наприклад, у мене так само 385 поліцейських, які ми вже розробили алгоритми, яким чином вони будуть добиратися на службу і повертатися зі служби. Згідно рішення виконкому, громадський електро- та автотранспорт на території Чернігова має зупинити свою роботу 21 та 22 березня та з 22:00 24 березня і до закінчення карантину. Нагадаємо, людей просять самоізолюватися і не пересуватися містом без нагальної потреби. Міський голова в своєму відеозверненні закликав до відповідальної поведінки, дотримання особистої гігієни та соціальної дистанції, а коли це можливо – самоізоляції, але при цьому не рефлексувати на перегрітий інформаційний простір та не втрачати здоровий глузд.